Наскільки наша влада, зокрема на Львівщині, зараз готова до того, що велика частка українських заробітчан, які є в Італії, на Великодні свята буде повертатися додому? І наскільки ми готові зараз до напливу людей, які потенційно можуть мати коронавірус або можуть бути носіями коронавірусу? Для Західної України це стоїть на це питання має актуальність набагато більшу, ніж для всієї іншої України. І зараз Великдень вже на носі. Що ми це з цим будемо робити? Викликом, як будемо для нас. Як ми будемо готуватися? І друге питання. На жаль, коронавірус сьогодні – це не тільки є питання нашого здоров'я, але я особисто вважаю, що це дуже велике сьогодні політичне питання, яке, на жаль, вже використовується і надалі може бути використане далеко не в інтересах українців. Сьогодні в нас був тільки один підозрюваний з захворюванням на коронавірус, тому що там 100-відсотковості не було на ранок. Але в нас відбувається засідання уряду і вводяться жорсткі рамки карантину. З одного боку, це правильно, щоб не поширювалося. Але з іншого боку, ми маємо дуже тихенько звучать голосочки, що наступного тижня має голосувати і розглядати парламент. Парламент, якраз Верховну Раду, не закривають, хоча там 226 людей, як мінімум, має бути для голосування. А тут же ж кажуть, що в Києві закривається все, де не можуть бути більше 200 людей. А в нас може закінчитися наступного тижня якраз голосування за землю. А люди зможуть вийти протестувати проти того, чого вони не хочуть? В нас раптово піднімається питання винесення на наступний тиждень голосування по питаннях ОРДЛО. І в нас раптово знову актуалізується і потенційно наступного тижня будуть ставити закон про мову. І тут же нам кажуть, що буде кримінальна відповідальність за те, якщо люди будуть порушувати умови карантину. А ще, окрім того, на суботу ми маємо марш добровольців в Києві, куди з'їжджаються добровольці зі всієї України. І знову наголошується, якщо ви вийдете, буде кримінальна відповідальність. Чомусь мені здається, що під шумок коронавірусу, який дійсно є великою проблемою, зараз хочуть натворити монобільшістю ще більших проблем в Україні в сфері політичній, які можуть, на жаль, стати точкою неповернення для України як такої. І я говорю зараз про це, щоб не сіяти паніку, не звинувачувати завчасу когось, а задля того, щоб українці не тільки слухали те, що нам говорять офіційно в новинах, але дуже добре дивилися за руками великих махінаторів.